23 година 50 хвилин. Новини від Українського радіо. Вишенування в ефірі Ірина Антонович. Росія створює заморожений конфлікт на Донбасі, і це має бути донесено до всього світу. На цьому наголошує представник України у тристоронній контактній групі на переговорах у Мінську Леонід Кучма. На його думку, порівняння з Придністров'ям недоречне, бо Росія має значну ділянку кордону з окупованими нею територіями Донбасу.